Шановні колеги, друзі, насправді та тема, яка піднята сьогодні, вона є надзвичайно важлива для країни на сьогодні і для майбутнього нашої країни. Тому що справедливе правосуддя потрібно кожному громадянинові, справедливе правосуддя потрібно країні в цілому, воно потрібно владі, воно потрібно нам як європейському простору. Для того, щоб правосуддя було справедливим, безперечно важливо проводити, скажімо, конкурси, відбори. Це важливо. Але для того, щоб правосуддя було справедливим, в ньому має бути дві складові. В ньому мають бути з одного боку серйозні глибокі гарантії забезпечення законності і недопущення незаконності. Але друге, і на цьому я наголошую, має бути ефективний механізм відновлення справедливості. Будь-яка юридична система допускає помилки. І якщо юридична система має ефективний механізм відновлення справедливості, то вона є цивілізованою. То це саме та система, яка є сучасною, демократичною. Це та система, в яку починають вірити люди. Чому? Тому що коли здійснюється провадження з кримінальних справ, то наростають матеріали, наростає кількість рішень, наростає кількість матеріалів, і це з часом приводить до доволі такої складної, з інтелектуальної, логічної точки зору конструкції, що для того, щоб розібрати, хто ж правий, а хто ні, де правильно, а де неправильно, потрібно докласти надзвичайних зусиль. От якраз цих зусиль і не вистачає. Не вистачає часу, не вистачає ресурсів, не вистачає професіоналізму і не вистачає бажання. І тому всі, якщо не зацікавлені в формуванні такого механізму, намагаються відсторонитися від таких проблем. Тобто зробити вигляд, що вони не існують. Перекласти ці проблеми на когось іншого на наступний день, а говорити про щось сучасне, говорити про завтрашній день, говорити про те, що ми сьогодні-завтра проводимо конкурс і введемо в юридичну систему надзвичайно справедливих людей. Тобто це ефективно, це красиво, це сприймається публікою, але це насправді ні до чого не призводить. Я вас запевняю, воно не може ні до чого призвести. Тому що може призвести до результату тільки дві речі. Якщо сильні гарантії законності, тобто кожен крок дії юридичної системи обставлений сильними гарантіями законності, і якщо діє ефективний механізм відновлення справедливості. На сьогодні, на жаль, доводиться констатувати, і тут я виступлю критиком, не формується ані ефективного механізму забезпечення законності станом на сьогодні, ані докладаються жодних зусиль для того, щоб відновлювати справедливість, яка була порушена. Відтак, ситуація поки що плачевна, і поки що оці реляції, такі публічні реляції позитивного характеру, на жаль, вони насправді не підкріплені достатніми аргументами. От ми сьогодні говоримо про справу Рафальського, яка опинилася в центрі уваги через величезні зусилля громадських організацій, величезні зусилля правозахисних організацій, через підключення міжнародних організацій, аж до Організації Об'єднаних Націй, через те, що ця справа розглядалася на ряді засідань комітетів Верховної Ради. Ця справа багаторазово бувала в Генеральній прокуратурі під різними кутами зору. І зрушень в цій справі немає тих, які повинні були бути адекватними тим зусиллям, які докладалися. То ми маємо констатувати, що є досить системна проблема, що це не просто людський фактор, що хтось трошки недопрацював, а є доволі системна проблема. Ця проблема на рівні самої організації роботи пов'язана з наступним, що станом на сьогодні юридична система визнає нові факти у справі лише після того, якщо правоохоронців чи суддів, які були долучені до цієї справи, засудили.
Тобто, якщо є в наявності вирок відносно слідчого, відносно прокурора, відносно судді, які приймали рішення в цій справі, тоді юридична система дозволяє собі проснутися і щось почне робити. Але дійти до цих вироків надзвичайно складно, тому що цього не хоче сама юридична система. Тому що сам слідчий або його друзі-колеги, вони допускають щодня величезну кількість помилок. І якщо вони свого товариша підведуть під вирок суду, то завтра черга прийде до них. І це стосується прокурора, і це стосується судді. Тоді, за таких обставин, зосереджуючи всі зусилля до того, щоб довести вину цих правоохоронців, ми витрачаємо масу сил, але вся юридична система стає нашим супротивником. А насправді для справедливого механізму відновлення потрібно, ну, надзвичайно прості речі. Треба, перше, якщо ти довів вину певної особи, ти маєш гарантовано стверджувати, що всі докази у справі співпадають. Всі докази у справі належні, всі докази у справі свідчать про вчинення злочину. За таких обставин, якщо з очевидністю стверджується, що докази, які лежать в основі цієї справи, сфальшовані, вони не стверджують того, що виписано у вироку суду. Шановні колеги, цього більше, ніж достатньо. Більше, ніж достатньо для того, щоб розпочати процедуру перегляду. Не потрібно доводити вину у вироку вину слідчого, прокурора, судді для того, щоб розпочати перегляд справи. Потрібно лише одне – ствердити, що ті докази, які поклав в основу суд, вони не співпадають, вони не стверджують того, що написано в рішенні суду. Друга обставина – чимало справ, в яких взагалі не було складу злочину. Тобто злочину, як такого, не було. Якщо аргументовано стверджується, що злочину не було, цього більше, ніж достатньо, аби розпочати перегляд справи. Тому що чимало справ є таких, коли особа засуджена, а фактично складу злочину немає. Тобто в діях немає складу злочину. Особа перебуває за ґратами і вимагається довести вину слідчого, прокурора, судді. От на цьому системному рівні надзвичайно серйозні проблеми. І йдеться не тільки, я цілком погоджуюся з колегами, йдеться не тільки про те, що є якийсь масив справ минулого періоду, періоду Кучми, періоду Януковича, і просто не вистачає сил ці справи перебрати, переглянути. Справа в тім, що машина продовжує працювати в оновленому режимі. Тобто ми готові наводити конкретні справи, абсолютно конкретні, коли особа, наприклад, під час Януковича вимагали від цієї особи, щоб вона давала неправдиві свідчення. Особа відмовилась, почались часи наші, демократичні, щасливі, проти цієї особи порушують кримінальну справу і переслідують. Або за часів Януковича особа відмовлялася брати участь в оборотках різноманітних фінансових, тому що розуміло, що це незаконно. Проти цієї особи порушують кримінальну справу, переслідують. І на сьогодні звернення до прокуратури ні до чого не призводить. Прокуратура каже, а йдіть до суду, от там в суді доводьте законність. Тобто сама ця посилка, вона є невірною. Іти до суду потрібно тоді, коли є спір, коли є проблема, да? коли є з одного боку аргументи і з іншого боку аргументи, і треба розібратись в складних питаннях, тоді треба йти до суду. Не потрібно йти до суду, коли станом на сьогодні є очевидні факти, які кажуть про те, справу потрібно закривати, або справу потрібно переглядати, або справа розглянута в незаконний спосіб. Якщо є очевидні факти підтвердження цих обставин, юридична система зобов'язана
якщо вона має якусь честь включатись і або спростовувати, або доводити. Тому що вона тоді погоджується з тим, що ця юридична система порочна, що вона приймає рішення помилкові, і ці помилкові рішення лежать в архівах, і вони нікого не цікавлять. Є різноманітні підходи до того, як виходити із цієї системи, в тому числі в світовому досвіді. Потрібно буквально декілька тез, да? Потрібно приділяти увагу і можливості через спеціальні закони запроваджувати спеціальну процедуру перегляду на певний період. Це можливо, це ефективно, це результативно. Можливі заходи, ну, такого, скажімо, організаційного характеру. Наприклад, ми можемо навести цілий ряд прикладів, коли долучалася велика кількість неправоохоронців, правників, в тому числі студентів, для того, щоб переглянути ці справи, які лежать в архіві, і пошукати їх недоліки. Про це неодноразові такі події і такі заходи застосовувались, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. І особи, які просиділи там 15-20 років, виходили тоді, коли просто розкопали, от знайшли нестиковку в доказах, примусили перевірити цю нестиковку в доказах, наприклад, там провели експертизу ДНК і з'ясували, що це ці докази, які лежать в основі, вони не належать тій певній особі, яка засуджена. Тобто є різноманітні форми, але треба хоч якусь форму застосувати. Треба взяти на себе відповідальність, генеральному прокурору, міністру юстиції, міністру внутрішніх справ, тобто тим людям, які відповідають за юридичну систему в країні, і розпочати зрушувати цю справу. Ну, а наше завдання полягає в тому, щоб примусити їх це зробити спільними зусиллями, професійними, медійними, політичними, примусити це зробити, тому що масив несправедливості, який за нашими спинами, він надзвичайно великий. Він не дає нам можливості рухати вперед. Ми не зможемо рухатись вперед, поки ми не зрушимо виправлення, зрушимо справу по виправленню цього масиву несправедливості. Дякую.